У рамках дослідження та відновлення історичного соляного шляху стародавнього маршруту, який зараз охоплює територію Закарпатської області та області Сабель-Сатмар-Берег, у Хусті урочисто відкрили реконструйовану пішохідно-паркувальну зону у підніжжі історичного замку. Це результат роботи багатьох людей насправді. І тут у Хустській міській раді, і у нас в агентстві, і наших партнерів в Угорщині, і представників GTS, які так само нас постійно консультували, допомагали. Реалізувати проект вдалося завдяки програмі транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020. Дуже приємно, що Європейський Союз продовжує знаходити спільні історично-культурні моменти, які нас з'єднують, і фінансує нас безпосередньо в Закарпаття, фінансує для того, щоб ми бачили свою історію, свою культуру, об'єднувались і в таких сегментах. Ми сьогодні, коли з вами пригодилися, пригадав, коли в 2010 році, як Володимир Павлович був обраний міським головою, ми ставили перед собою амбітні цілі, і тоді багато хто пригадує, який це парк, який ми бачимо зараз з цієї площі, в якому стані він знаходиться. Але ми тоді взяли собі за мету і за ціль найближчі роки відбудувати спільно з командою не тільки цей парк, не тільки цю площу, а в цілому нашу громаду, на той час місто Хуст. Ви знаєте, багато чого в нас вдалося спільними зусиллями, спільно в команді. Проект фінансувала Хуська міська рада спільно з Агентством регіонального розвитку Сабель-Сатмар-Берегського району в Угорщині. Загальний бюджет склав 388 тисяч 918 євро, з них внесок ЄС – 344 тисячі 626 євро. Цей проект обійшовся 6 мільйонів 650 тисяч. Половину ми отримали грантового проекту, половину заплачено було на протязі 18 місяців з бюджету міста Хуста. 50 на 50 – це дуже чесно і порядочно. Міський голова зауважив, цей проект є дуже важливим у контексті збереження культурної спадщини краю. Адже маршрут соляного шляху в епоху середньовіччя використовувався для транспортування солі з Солотвина у Європу. І він був надважливим для центральноєвропейського регіону. Коли наша команда, це вже третя наша каденція, прийшла до влади, я хотів з нашого міста зробити туристично-рекреаційне місто, в яке б приїжджало дуже-дуже багато туристів, як українців, так і не українців. Тому в мене була мрія, щоб обновити дуже гарно долину нарцисів. І ми цього домоглися. Зараз на долині нарцисів дуже охайно, заасфальтовані дороги, зроблено, завезено буйволів з-за кордону для діток, для туристів. Друга наша родзинка – це замкова, руїни Замкової гори і вся територія, яка прилегла до цього. Чи не найбільше радіють нові локації місцеві жителі? Територія нова, комфортна та сучасно облагороджена. Відстань пішохідного шляху склала 1 кілометр 200 метрів. Обабіч всієї дороги встановлені лавочки, освітлення, сміттєві баки, а також фонтан, побудований за євростандартами.